Я дивлюсь в небо уночі, полем ідучи, і Творцю святому хвалу співаючи помолюсь тому, хто в мені у ясній зорі, батьку, що створив прекрасний цей всесвіт, пробуджусь. За його плечима бандура, а в серці велика любов до України. У свої 22 юнак знає близько 100 народних пісень, пише вірші і складає пісні, надихає українців шанувати власну історію і культуру, а своїм способом життя нагадує мандрівного філософа Григорія Сковороду. Нещодавно до Жмеринського ліцею номер 1 завітав молодий бандурист Богдан Козловський з міста Очакова Миколаївської області. Студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка разом зі своєю вірною подругою бандурою подорожує різними шляхами нашої України і в своїх словах несе мудрість до народу. Я себе називаю, що я мандрівний поет-містик з бандурою. Ну, десь приблизно так. Це моя дружинонька кохана бандура, згідно з кобзарською традицією. Не я її веду, а вона мене веде, і я йду лише за нею. Так склалося, що ми нерозлучні стали. У своїх піснях і розповідях Богдан допомагає пізнати істину, розповідає про свій шлях до Бога, а в піснях-казках вчить дітей бути чесними і справедливими. Мара піде, діда брать, діди піде, бабу сварить, баба піде, кури щупать, кури підуть, чашель кльова, чашель піде, довню точить, довня піде, вола бить, віло піде, воду пить, вода піде, вогонь гасить, вогонь піде, камінь палить, камінь піде, топір топить, топір піде, дуба рубить, дуб піде, медя бить, ведмідь піде, ловці драть, ловці підуть, вовка брать. Вовк піде козу їсти, коза вдома сидить і молоко дає, козі горя немає. Молодий бандурист подорожує Україною вже більше 6 років. Побував на Поліссі, Поділлі, Волинській та Чернівецькій областях, Буковині, Галичині, Полтаві. Двічі завітав до Жмеринки і табору переселенців у Северинівській громаді. Перша мандрівка моя була в 16 років. І там було дуже цікаво, тому що я мандрував, це був ліс на півночі Миколаївщини, ночував під дощем, потім зранку звалився в холодну річку, це був початок травня, я замерз, потім приїхав в Миколаїв, захворів. Коротше кажучи, світ довкола зробив все, щоб я більше ніколи цього не робив. І знаєте що, мені сподобалось. Отак я втягнувся. І це дуже важливо. Тобто ми потрапляємо в цей світ, по-перше, заради надзвичайної пригоди. Для мене життя – це мандрівка. Ну і безперечно, це школа, тому що ми стикаємося з певними моментами в житті, певними труднощами, і так чи інакше вони нам необхідні для того, аби самим якось трансформуватися, якби стати чимось тим або кимось тим, ким хотів би бачити нас наш Отець Небесний. Все, що з нами відбувається, воно відбувається навіщось, воно відбувається для чогось. Аби ми якось це сприйняли, для чогось це усвідомили, зрозуміли. Своїми виступами «Просто неба» молодий юнак відроджує кобзарську спадщину, яка зародилася ще за часів козацтва. Улюблена пісня мого діда була. Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голі воніки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голі воніки наші. Щоб Україна по вік не плакала, щоб наша слава козацька слава по вік не пропала. Щоб наша слава, козацька слава, повік не пропала.
вихованці гуртка журналістики підготували інтерв'ю з бандуристом, продемонстрували сценки за мотивами повісті Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Розповіли цікаві факти з історії України за 5 хвилин. Пригадали під час конкурсів цикли календарно-обрядових, суспільно-побутових та родинно-побутових пісень. Місяць пливе по воді, у океані ми завжди молоді. Завжди кохані квантове поле і ми, у тому полі від весни до зими. Пливем поволі, човен пливе по воді, безмірні мене небі серце дарую тобі. Хто я без тебе, ти навіки моя, поза часом і в усіх світах. Наше серце вогонь, запалюй його гори і промовляй вогнями голос вічності його і сплетіння долонь. Суть світу мого для тебе стане знов богами голос вічності його. Ой-ой-ой. Сплять дорослим сном діти правди у мареві. Заспіваємо разом пісню горніх янголів. Заспіваємо разом думу горніх янголів. Замиготить місяць, мов би, свіча, в небі вечір на мить зупиняє свій час. Летить пісня з неба в нашу душу, там зоря. Скоро прокидатись мушу, вже пора. Сонце зійде, морок щезне у вогні. Прийде новий ранок нової землі. Сонце зійде, морок щезне у вогні. Прийде новий ранок нової землі. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни? Як я тебе кохаю із сиром пироги. Ой, чоле, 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 ой, чоле, чолеви. Як я тебе кохаю із сиром пироги. Аж раптом із-за лісу взялися вороги. Взяли собі дівчину із сиром пироги. Ай, чоле, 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 ай, чоле, чолеве. Взяли собі дівчину із сиром пироги. Козак гірко заплакав, ай, ви тяжкі вороги. Візьміть собі дівчину, віддайте пироги із сиром. Молодий український поет, бандурист Богдан Козловський виконав народні пісні, а також авторські пісні патріотичного, духовного та ліричного спрямування. Учасники студії дитячого телебачення мали змогу поспілкуватися з бандуристом, а також розповідали про свій досвід збирання фольклору у Жмеринському районі. Діти продемонстрували відео, в якому записали народні пісні у виконанні фольклорного колективу «Берегиня» у селі Токарівка, а також зібрали рецепти стародавніх страв, які готували наші бабусі і дідусі. Оплесками діти і вчителі дякували бандуристу за творчий концерт і виступ, за мудрі зерна у його словах, які надихають любити Україну. Я настільки люблю українську землю і все, що тут надзвичайні і краєвиди, і люди. Мені здається, взагалі, я вам чесно скажу, я переконаний, що саме українці збудують нову цивілізацію, новий світ. Я це кругом проповідую. Тому що, як мені здається, зараз світ же знаходиться в стані повної стагнації. Це абсолютно глухий кут.
Ну, дивіться, на Сході ми маємо авторитаризм, да, Росія, Китай, це все таке от, дике мракобісся. А на Заході? А на Заході ми маємо повну духовну деградацію, абсолютну нівеляцію усіх цінностей духу, які є. У нас в Україні ми знаходимося саме в центрі, от по центру, поміж цих вогнів. І в нас є оцей от внутрішній, істинно-сакральний код, який ми можемо в собі пробудити і подарувати всій цивілізації, всьому людству нове буття, нову золоту еру, нову добу. І незалежності від того, які події відбуваються. Щоб не відбувалося в зовнішньому світі, всередині ми маємо радіти, тому що лише той, хто радіє, має в собі творчу силу і енергію, будувати, творити, розвивати, перемагати і так далі. Тому нам необхідно триматися за сонячне світло, за радість і за силу духу в нас. Тільки таким чином ми можемо вистояти і збудувати новий світ. Хотів би я ще від себе дещо сказати з приводу війни і всього того, що відбувається. Зрозуміла річ, що на нас напав дійсно страшний ворог, і вони вбивці, вороги, і все таке, це зрозуміло цілком. Але я хотів би на іншому наголосити. Я хотів би наголосити на тому, що якщо ми хочемо не лише перемогти, а й збудувати нову країну, новий світ, насправді, нову цивілізацію, нам потрібно не входити в стан ненависті. І це дуже важливо. Тому що коли ми ненавидимо, навіть коли ми ненавидимо ворога, від цієї ненависті ворогу ми не завдаємо жодної шкоди, лише собі. Насправді я переконаний тому, що все, що ми маємо, все, що з нами стається, воно є необхідним для нашого розвитку, необхідним для нашого пробудження. І так сталося, що зараз таким бічом проти нас є оцей народ, ця держава Росія. Ми маємо, звичайно, боротися, захищати свою землю. Але я все ж таки хочу наголосити, що треба більше любові в своє серце, більше чистоти, більше добра. І тоді ми обов'язково переможемо. Переможемо, якщо будемо воїнами світла. І ні в якому разі не можна опускатися до їх рівня. Ні в якому разі не можна радіти, коли гинуть люди навіть з тієї сторони. Тому що тоді ми стаємо такі, як вони. Цього допустити не можна, тому що в такому разі з нами не буде правди, з нами не буде на нашій стороні Бог. Якщо ми хочемо перемогти, ми маємо лишати чистим світлим промінням сонячним. Послухати пісні у виконанні Богдана Козловського можна на нашому каналі в YouTube, а також на сторінці Бандуриста. Підписуйтеся і надихайтеся, як звучить українська пісня. Голос вічності, ой, ой, ой.